смерть після ін'єкції. Ін'єкцію дитині робили в саме цьому маніпуляційному кабінеті. У сумській поліклініці загинув хлопчик. Зняти з посади. За 27. Рішення не прийнято. На сесії депутати хотіли зняти голову облради Семена Салатенка. Отрутохімікати обабіч дороги. Нині вони зберігаються тут під відкритим небом. Біля трьох сіл Липоводолинського району не прибрані 30 тонн отрутохімікатів. Вітаю всіх на ЮА Суми. На часі новини. Смерть після ін'єкції. У сумській поліклініці після введення ліків загинув 7-річний хлопчик. Лікар, який призначив лікування, має 30-річний досвід. Подробиці далі в сюжеті. Як повідомив керівник сумської місцевої прокуратури, мама з 7-річним сином прийшла до поліклініки на Дем'яна Короченка учора близько 9-ї ранку. Попередньо було встановлено діагноз обструктивний бронхіт, у зв'язку з чим дитина була направлена на денний стаціонар, їй було призначено лікування. І потім у маніпуляційному кабінеті під час, після введення ін'єкцій дитині стало значно гірше, стан здоров'я погіршився, була викликана реанімаційна бригада, швидка медична допомога для того, щоб спасти цю дитину. Однак більше години проводились реанімаційні заходи, які результату бажаного не надали. Смерть дитини констатували о 12:02. Адміністрація лікарні і вся медицинська спільнота міста приносять огромне соболезнування батькам. Те, що відбувалося, це огромне горе і шок для всіх, для нас. На даний момент проводяться мероприятия, проверки, комиссии работают, и городская, и областная, и в том числе милиция, прокуратура. Поэтому комментировать то, что произошло, я не могу. Як повідомила завідувача дитячої поліклінікою, ін'єкцію дитині робили в саме цьому маніпуляційному кабінеті. Тут же намагалися її реанімувати. За попередньою версією лікарів, причиною смерті хлопчика стала блискавична форма анафілактичного шоку, тобто алергічна реакція на введений препарат. Звідси вилучили залишки медпрепаратів та шприци і призначили ряд експертиз. Тим часом розпочали кримінальне провадження за фактом неналежного виконання професійних обов'язків медичним працівником, що спричинило смерть малолітньої дитини. 15 серпня загиблому хлопчику мало б виповнитися 8 років. Анна Книж, Сергій Мілевський, на часі новини. Оцінюють поліцію. Сьогодні в Сумах почали тестувати працівників третьої категорії поліції. Співбесіду проводили 6 комісій по 6 осіб у кожній. До них, окрім поліцейських, увійшли і представники громадськості. За результатами співбесіди визначать, хто придатний працювати в правоохоронних органах. У приміщенні колишньої банківської академії сьогодні протягом дня збираються поліцейські. Спілкувалися з атестаційною комісією майже 200 правоохоронців. Запитували про закон про поліцію, про національну і про функціональні обов'язки. Хвилювалися, я думаю, любителі та хвилюються, оцінюю знання свої, якщо по 5 балів, на 5 оцінюю, а там, можливо, чогось і не знаю. Законність нашу, чи знання законів нам перевірялося. З кожним по 10-15 хвилин спілкувалися представники комісії. Звичайно, як вони склали тести, проте і запитуємо у них, проте, коли вони можуть застосовувати зброю, на скільки годин можна надівати наручники. Тобто питання такі, що суто професійні. Тобто, якщо це дільничний, то по його сфері, якщо це слідчий, то по слідчому, якщо оперативник, то по ОРД. Ми намагаємося все ж таки вирішувати, голосуємо. Тобто, у нас немає такого, що всі за. Це коли, дійсно дуже класно. Нам одного чоловіка мені дуже-дуже не сподобалося, що ми його не підвищили, тому що в нього немає освіти. Проте я сподіваюся, вірю, що приходять люди, в яких ти дивишся, і це справді, це не міліціонери, це поліцейські. І це дуже радує. Мене тішить дуже, що дійсно серед тих, хто приходить, є фахові люди, є люди, які хочуть працювати, які розуміють, що поліція – це не карательний орган. За 2 тижні атестацію пройдуть 2349 працівників поліції. Це працівники третьої ланки, тобто начальники секторів, оперпрацівники слідчі. Про результат їх повідомлять через 5 днів. За результатами саме цього останнього вже етапу буде прийняте відповідне рішення, чи відповідає поліцейський своїй займаній посаді. Можливо, хтось піде на підвищення, хтось на пониження або навіть звільнення. Нагадаю, атестують поліцію з початку літа цього року. 7 та 13 червня у Києві.
Києві співбесіду прийшли працівники першої категорії, заступники головного поліцейського області та керівники районних і міських управлінь поліції. 24 червня керівників структур обласної поліції у Харкові перевірили на знання законів, інтелектуальні здібності плюс психологічний тест. 6 і 7 липня у Сумах атестували керівників структур обласної поліції. 28 липня розпочалося тестування третьої ланки поліції, яка тривала 10 днів. Тетяна Юхта, Сергій Мілевський. На часі новини. Очільника Сумської облради хотіли зняти з посади. Під час сесії лідер фракції «Солідарність» вимагав включити це питання до порядку денного. Для того, щоб розглянути можливість голосування за зняття Семена Салатенка, депутатському корпусу не вистачило 6 голосів. За 27. Рішення не прийнято. 57 присутніх за розгляд цього питання проголосували 11 депутатів від «Солідарності», 5 радикалів, по 4 народні обранці від «Волі народу» та «Опозиційного блоку», також 2 депутати від фракції «Відродження», 1 свободівець і жодного голосу від «Батьківщини» та «Укропа». Причина подання вимоги про звільнення Семена Салатенка лідером фракції «Солідарність» така. Останнім часом з боку голови обласної ради неналежно організовується робота депутатів обласної ради. Ця вимога була підтримана не лише нашою фракцією, а й рядом інших депутатів обласної ради. Є певні сили, які моя антикорупційна, скажімо так, промайданівська діяльність не дає спати. І сьогодні ці сили, які представляють колишню партію регіонів і, на жаль, частину депутатів з блока Петра Порошенка, намагалися мене зняти. Обласна рада працює, сесії проходять регулярно, виноситься достатньо питань. Всі необхідні питання життєдіяльності області вирішуються, які політичні чвари не були. Попытка поміняти председателя обласного совета сьогодні була предпринята. Но я з повною відповідальністю говорю о том, що дело не в фамиліях, дело в за политизованности местного самоуправления. Если мы в самом срочном порядке не деполитизуем местное самоуправление, оно исчезнет как самый важный и действенный инструмент управления государством. Аварія за участю головного дорожника Сум. Сьогодні близько 14-ї години Toyota Land Cruiser, за кермом якої був Олександр Вегера, зіткнулася з ВАЗ-2104. Подробиці – далі в сюжеті. Стоял дед на четверке, поворачивал, пропускал встречный транспорт. То есть ленд-крузер на полном ходу без тормозного пути въехал ему в зад. То есть машину отбросило на тротуар, как мы видим. Человек вышел, руки в карман и рассматривает свой автомобиль. То есть мне пришлось вызывать полицию, ему даже наплевать на тех людей, которые были внутри, пострадали. То есть прохожие вытягивали двух женщин из автомобиля. Ехали с дачи с женой, с соседкой. Остановился на дороге, пропускал машину, чтобы повернуть во двор. Сзади резкий удар догнал вот этот Toyota Land Cruiser черный. Резкий удар. Машина вылетела на тротуар. Жене плохо, соседке плохо, мне тоже не важно, что я чувствую. Двох пассажирок синего ВАЗа сгодом забрала машина швидкої допомоги. Я не увидел поворота налево, поэтому, в принципе, не успел вовремя среагировать и остановить автомобиль. В какой-то мере я осознаю свою вину и в аварии, поэтому, в принципе, я готов компенсировать все затраты по данного автомобиліста. Поэтому, как бы, проблем я не вижу. Поки що поліція не може назвати винного у аварії. Попередньо встановлено, що автомобіль Land Cruiser, повертаючи на вулиці Гамалея, допустив зіткнення з автомобілем ВАЗ-2104. Пасажирки отримали тілесні ушкодження. За даним фактом, в поліції відкрите кримінальне провадження за частиною першої статті 286. Це порушення правил дорожнього руху. Юрій Токмань, Олександр Гордус. На часі новини.
Отрутохімікати у бабіч дороги. Їх можна побачити біля трьох сіл Липоводолинського району. Мешканці села Синівка скаржаться на велику смертність у селі від ракових пухлин. З ними поспілкувалась наша знімальна група. Обабіч дороги Синівка-Колядинець у 2012 році вивантажили близько 11 тонн отрутохімікатів. Нині вони зберігаються тут під відкритим небом. Звідси до села Синівка близько півкілометра, до людських городів близько 100 метрів. Поряд зростає кукурудза. Поряд із мішками – цистерни з хімікатами та розбита тара. Там же є склад, де отрутохімікати зберігали з 2008 року. Потім їх перемістили до дороги, аби вивезти. 120 тонн забрали, решта залишилась. Ну, воно по землі, по водою, воно все у річку біжить. Все. І воно в селому все біжить. І там і птиця плаває, і купаються діти, і люди, і всі підряд. Так що, а те, що воно чи вліє, чи ні, воно покаже, тільки ж пізно буде. Вже було тут раз, собиралися не раз, воно туди. І люди ходили, і коло сільради собиралися, крик був, все ж туди. І обіщали, а діла ж. Не, діла ж немає. Воно хоч раніше був склад той закритий, і криша, і все, а тепер воно все під розкритим небом. У селі село Синівка знаходиться будинок інтернат для людей похилого віку, дитячий садочок, ліцей аграрний і школа. І плюс центральна садиба, це ж тут всі люди мотаються. І коли вітер звідти, то тут дихати нічим. Наталія Шатун, депутат райради від села Синівка, показує відповідь Державної екологічної інспекції у Сумській області. У ньому вказано, що вміст у ґрунті однієї зі складових речовин, дусту, перевищує норму у 465 разів. На протязі цього року померло більше 30 чоловік. І ці люди такі не старі, вони доволі молодого віку. І помирають від онкозахворювань, від інших таких захворювань. Ми думаємо, що це пов'язано саме із тим, що в нашому населеному пункті складовані ці отрутохімікати. У 2008 році отрутохімікати звозили з навколишніх колгоспів у сховище. Окрім Синівки, подібна ситуація у селах Московському та Соївці. Всього це близько 30 тонн. Така була програма – звести і потім вивезти. Звезли його. У 2012 році була обласна програма по вивезенню. Почали вивозити. Ніхто достовірно не знав кількості тонн, які там зараз зберігаються. Умовно, вони вивезли, були 120 тонн, а було його більше. Далі сказали, що ми вивеземо при наявності коштів. І вже на протязі 4 років всі ці отрутохімікати обабіч дороги лежать. Версію мешканців про вплив отрутохімікатів на організм підтвердив еколог. Вплив пестицидів безпосередньо на здоров'я людини, в основному трьома шляхами – це перше – зниження імунної захисту, друге – це канцерогенність велика, це здатність пестицидів провокувати і стимулювати утворення пухлин, ну, має злоякісних пухлин. Ну і третє – це безпосередньо, якщо потрапляє в кишково-шлунковий тракт, викликати подразнення слизових оболонок, і також ягодрапляння внутрішнього середовища, кров, і таким чином впливають на серцево-судинну систему. На сьогоднішній сесії облради депутати проголосували за програму охорони навколишнього середовища, за якою для Липоводолинського району виділили 651 тисячу гривень для перезатарення отрутохімікатів у європейську тару. Буде перезатарено, а потім будемо слідуючий етап добиватися утилізація або ж вивезення з території. Всього ж, аби вивезти отрутохімікати з району та утилізувати їх, необхідно близько 2 мільйонів гривень. Катерина Гладенко, Анна Книж та Сергій Лазаренко на часі новини. На цьому у нас все. Я вам дякую за увагу і залишайтеся на UA Суми.